вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У фіналі чемпіонату України із футболу серед жіночих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з Івано-Франківська. Футболістки здолали своїх суперниць збірну Херсонської області з рахунком 5-1. Матч проходив у селі Великі Гаї Тернопільського району. Відповідно, у чемпіонаті друге місце у херсонської команди, а третю сходинку посіла львівська Янтарочка, яка сьогодні перемогла збірну Тернопільської області з рахунком 2-1. Команди, які вибороли у чемпіонаті перше, друге і третє місця, у жовтні в місті Умань Черкаської області зіграють у вищій лізі. Сьогодні у Кременці о 15:30 розпочнуться 18-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкороликах Кубок Бони 2018. А в ці хвилини відбуваються офіційні тренувальні заїзди. Участь беруть 74 учасники із Болгарії, Польщі та України, повідомляє інструктор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик. Вони змагаються в 5 вікових групах згідно положення про міжнародні змагання Кубок Бон. Основна програма буде завтра будуть змагання на одномісних санях, а в неділю відбудуться змагання в командних перегонах. Одні командні перегони будуть в рамках міжнародних змагань Кубка Бони, а другі серед молодих перспективних спортсменів на призові Національного олімпійського комітету. Триватимуть змагання до 12 серпня, каже Анатолій Малищик. Зазначу, започаткували Кубок Бони у Кременці у 2001 році. З 2003 року ці змагання включили до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. Сьогодні о 8 годині 51 хвилина бригаду швидкої викликали на вулицю Руську в Тернополі. Там сталося ДТП. Водій Ауді наїхав на велосипедиста. Травмованого доставили до травмпункту. У нього перелом пальця ноги, рвані рани правого гомілково-ступневого суглобу, рвана рана лівої надбрівної ділянки голови, струс головного мозку. І об 11:29 майже на тому ж місці ще одне ДТП, де лікарі надавали допомогу. Велосипедист наїхав на жінку, у травмованої закрита черепно-мозкова травма, забійна рана правої надбрівної ділянки голови. Жінку також завезли до травмпункту, повідомила диспетчер швидкої допомоги Галина М'яковська. За добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. У Козові загорівся вантажний автомобіль «Рено», згоріло колесо автомобіля. У селі Сороки Бучацького району зайнялося сміття на відкритій території. На хуторі Манюки Зборівського району вогонь спалахнув у господарській будівлі. І у селі Петликівці Бучацького району горіли автомобільні шини поблизу школи. Травмованих не було, причини і матеріальні збитки пожеж встановлюють, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Вісім тисяч 400 кілометрів проїхали українські велосипедисти Сполученими Штатами Америки та Канадою. Дісталися до Отави, столиці Канади, де зустрілися з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту із Тернополя, Херсона і 6 осіб із Києва. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День незалежності України. І про погоду на вихідні. Завтра на Тернопільщині буде мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози та град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 13 до 18 градусів тепла, вдень температура коливатиметься від 25 до 30 градусів із позначкою плюс. У неділю також мінлива хмарність, короткочасні дощі і грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 13 до 18 градусів тепла,
В день температура становитиме 21-26 градусів вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І синоптики попереджують, що від сьогодні до 13 серпня в лісах Тернопільщини буде надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне – мирного і сонячного неба і гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!